зараз саме час відмовитися від цього російського. Ми маємо чудову, а головне – історично сформовану мову. Маємо найкращих митців культури і неймовірних блогерів. Це все дозволяє нам повністю забути про ворожу мову східного зовсім не братського сусіда. Але в нашому мовленні є те, що нам підкинули імперці та комуністи, і ми вже навіть не помічаємо цього. Наприклад, фотометр, хоча мав би бути світломір або відсоток. Хоча багато з нас знає лише процент, а також парковка, доставка, кладовщик. Це все українською мовою звучить інакше. Зникли такі чудові слова, як септо, мапа, занепастити, походеньки, принадити. Ой. Досить цієї лінгвістики. А кому цікава ця тема, запрошую переглянути відео у пані Ідеї Олександрівни. От не можу зрозуміти, правопис націоналістичний. Це як? Це у нас суфікс петлюрівець, а префікс мазепинець. А літера Г – екстремістка. Поки Ідея Олександрівна розповідатиме, як знищили нашу мову, я розповідатиму про назви тварин, зокрема птахів. Ви дізнаєтесь, хто така чайка, чи є в Україні чорна ворона і що це за птах з назвою Мартин. Готуйте чай, каву та приємного перегляду. А як отримати цю колекційну монету, ви можете дізнатися в кінці відео. Так сталося, що я зовсім не застав часи совкової науки в Україні, тому я вчив лише україномовну систематику. І часто чув від старших колег або недобросовісних студентів якісь дивні назви. То були паскальські назви або переведені українською, все ті ж неканонічні. До речі, не рекомендую перекладати назви тварин через Google-перекладач, бо ви можете отримати отаке, а мав би бути дятел звичайний. Щоб всебічно дослідити проблему назв тварин, я поліз у словник української мови. Я пожалкував про цей свій вчинок. Мартин, чайка, чибіс. Хтось із них є пташкою шоколадки, регоче і літає над морями або великими річками. А хтось є невеличкою пташкою і щупчиком, яка гніздиться на вологих луках або трав'янистих болотах. А хтось взагалі військовий корабель запорізьких козаків. Поставте відео на паузу та напишіть, хто є хто. Загадка така. На шоколадці зображений мартин. Взагалі це цілий рід птахів. Із них найбільш поширений в Україні мартин звичайний та мартин жовтоногий. І досить їх називати чайками. Бо чайка – це військовий корабель. І ось така пташка, яка російською мовою зветься чибіс. Тобто слово чибіс в українській мові взагалі не використовується. І якщо ви його знали, то варто його забути. Якщо не знали, то і не запам'ятовуйте. Менше з тим. А тепер моє улюблене. Ворон, крук, гава, гайворонок, грач, грак, чорна ворона. Хто з них хто? Будете вгадувати? Крук. Найбільший представник воронових фаунів України. А москалі його кличуть ворон, грак. Російською буде грач. В честь нього навіть назвали літачок, який чудово отрицательно злітає за допомогою наших військових. Гайворон. Це також грак, але ця назва є діалективізмом. І недоречно поширювати її, власне, за межі поширення цього діалекту. Тому не потрібно говорити, ой, яка гарна назва, давайте всі будемо казати так. Ні, ми вже маємо чудові українськомовні назви, які наведені у визначниках птахів, а також у списках фауни України. Я цей список залишу в закріпленому коментарі під відео. До речі, гава і бузьок також є діалективізмами. А ворону чорну в Україні фіксували ще кілька разів, тому якщо вам хтось скаже, що бачив чорну ворону, насправді він бачив або грака, або крука. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово. Одноразовими платежами на картки або підпискою спонсора на BuyMeACoffee чи YouTube. Дякую вам за це. Завдяки вам я можу робити ці відео частіше і якісніше. А якщо і ви хочете доєднатися і пришвидшити вихід нових відео, то реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Кабан, ти маєш інстаграм? Ті ж москальські неканонічні назви. Збився. Повернемося до нас. Ось цей птах називається серпокрилець через характерну форму крила. А росіяни його звуть стрижем. А ця здоровенна сова, найбільша в фауні України, пугач, а не філін. Це є совка, а не сплюшка. Можливо, ви знали таку назву. Окремо потрібно згадати хижих птахів.
от, наприклад, Шуліка, а більшість її називає Коршун. І це не є вірно. І взагалі, повелася така бідося називати цих хижих птахів бокоршунами або шуліками і стріляти їх, адже вони крадуть курей. Хоча насправді вкрасти курча може лише кілька видів хижих птахів, і то вони рідкісніші та занесені до Червоної книги і охороняються законом. Он як найбільш поширений хижий птах України – канюк. Він взагалі мишеїд і охороняє ваші поля від гризунів, а ви його стріляєте. Невдячні. А тепер задаємо декілька назв птахів, які найчастіше путають, і попрямуємо до інших тварин. Деркач, кохітва, джоїтка звичайна, прибалочка, удот, дрімлюга, російською козодой. Така в нього назва, бо раніше люди думали, що він краде молоко у домашніх тварин. Вони одноразово його там бачили. Але насправді цей сутінковий птах просто полює на комах, який досить біля корів та кіз. Цікаво і про земноводних. Те, що ми називаємо ропухами, у них жаби. А те, що у нас жаби, у них лягушки. От вічна проблема – хто є криса, а хто пацюк і щур? Виявляється, у мультику Сплінтер був пацюком, а не крисою, бо це москальською. А щур – це взагалі нориця водяна. Дякую за крапки над «і» в цьому нелегкому питанні Леоніду Горобцю, який розповів про назви тварин на каналі Національного природонаукового музею НАН України. Особливо велика плутанина в назвах тварин. Сьогодні спробуємо розібратися, в які українські назви тварин самовільно нахрапом увійшли російські слова. Рекомендую переглянути це відео, адже навіть я дізнався щось цікаве. От ви знаєте, як називається українською мовою риба жерех? Вона називається білизна. Хочеться згадати фільм «Білий ворон». Мені цікаво, чому в патріотичному фільмі використовується москальська назва. Адже навіть англійською мовою цей фільм звучить як «White Raven». «Raven» – це круг. Отже, 100% мова йде про птаха, а не про якийсь умовний позивний. Чому так? Хочеться згадати чудовий гурт Vivian Mort. Ось одна з їхніх пісень. Мій білий день, мій ніжний іній на губах, на чорних пелюстках, на ворона крилах. Але ж так неправильно. А ось послухайте ще одну їхню пісню. Холодний піт залив чоло, мов круг кружав, я все шукав, де ж це було. О, а це вже так, як потрібно. Це ніякий не хейт, навпаки, я раджу послухати ці чудові пісні. Просто сумно, що так все стало. І коли сценарій був вже повністю готовий, я глянув нове відео Geek Journal. Бається в ігровому світі, а? Розакався я сьогодні. Я сьогодні чайка по гороскопу. У цих же телеграм-каналах ми... Щоб взяти участь в розіграші цієї монети, вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео у ваших соцмережах. А по бажанню можете підписатися і на мій інстаграм. А переможцем, який отримує монету з попереднього відео, стає ось ця людина. А ви знаєте, як підтримати це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі та ширте це відео друзям, щоб YouTube активніше його рекомендував і воно набрало хоч трішечки переглядів. З вами був Вадим. Дякую за перегляд. До нових відео.